фільм «На останньому подиху» зробив вас зіркою нової хвилі. Чому французи вас полюбили? Вони полюбили героїню. Та замість неї є я. І хто ж це? Хто така Джин Сіпер? Мільйони американців бачать у вас спасіння. Їм потрібна дівчина з середнього заходу. Улюблениця Америки. Від її дівчини я тікаю все життя. Країна веде війну сама з собою. В'єтнам, утиск чорношкірих. Один і той же огидний расизм. Революції потрібні кінозірки. Хто це? Актор робить собі безплатну рекламу. Вона робила пожертву спілками захисту громадянських прав. Вона їхня прихильниця і принесе нам користь. Ти ненормальна. Приїхала в цей район на такій тачці. Тобі потрібні мої гроші? Чи є? Алло? Вони прослуховують телефони. Стежить, я чую на лінії клацання. Мабуть, це уряд. Де ти був? Затримався в офісі. Ми мусимо знецінити її образ в очах публіки. Мені наказано зробити дещо. Це фото з її спальні. У тебе роман? Вони занадто напосідають. Вона не витримує. Це наказ згори. Сіперк, зупинися. Вони знищать тебе, твою репутацію, кар'єру, сім'ю. Тобі нестерпно бачити, що я частина чогось більшого за книжки, статті та фільми. Ти лише частина двох невдалих шлюбів. Хто це? Ти виходиш з лімузина, розставляєш ноги, береш чекову книжку і гадаєш, що можеш отримати все. Я хочу допомогти. Це не робить тебе краще. Ти дилетантка. Знеславлення людини, яка не згодна з урядом, це теж переслідування. Ти бігаєш навколо із цвяхами в руці, шукаючи собі хрест. Ви заслуговуєте на правду. У жінки є таємниця. Проти всіх ворогів.